Оцим інформація. Базе? Інформація. Що ми делаем? А ти руки пеш, ти ж бари балаєш. А зато ти привели ето. А ми вихалех, а ми там ета спех. Ки ата мастир мені. А ми вихомем, золе греме там фем. А улам зе ло шалем. Я вже все пахне, моя багатюля, зараз я все, а не